Вітаю всіх на каналі Дівді. Всі ми з вами полюбляємо бутерброди, бо це є невід'ємна частина нашого життя. Тому сьогодні я приготую декілька видів бутербродів на різні його випадки. Як і в подорож, так і на святковий стіл, і, звісно ж, на романтичну вечерю. І ще один найпростіший, але не менш смачний. Тому пропоную почати і будемо готувати всі по черзі. Для першого сендвіча мені знадобиться м'ясо курячого стегна, також додаю спеції, сіль за смаком, копчена паприка, сухий часник гранульований, столова ложка унагі, суміш мелених перців. І все це гарно перемішую і поки залишаю його маринуватися. Тим часом буду готувати соус. Для соусу мені знадобиться одне яблуко, яке потрібно почистити від шкірки і потім натерти на велику тертку. Додаю до яблука 3 столові ложки сметани, трішки солі і все це гарно перемішую та залишаю. Смажити м'ясо я буду на грилі. На грилі воно виходить більш ніжне, більш соковите, мені це найбільше подобається. Але, звісно, можна робити це на пательні. Трішки збризкую олією та смажу до готовності. М'ясо виходить дуже соковите, дуже ніжне, доволі дієтичне, ліпше, ніж на пательні. Тостовий хліб також я прогрію на грилі. Для цього викладаю на гриль на декілька хвилин, щоб він підсох. А тим часом готове м'ясо вже смажене потрібно нарізати на смужки, на невеличкі шматочки. Також свіжий огірок потрібно нарізати кільцями або півкільцями. Коли хліб прогрівся, викладаю тостовий сир першим шаром, потім викладаю м'ясо доволі товстим шаром. Зверху викладаю огірок, соус з яблуком, пару листочків салату, накриваю хлібом і ставлю на гриль. Готую приблизно близько 2-3 хвилин при температурі 200 градусів. Так само збираю другий. Тостовий хліб, м'ясо, яблучний соус, огірок свіжий, листя салату та закриваю другим шматком хліба. І також на гриль. Ось такий гарний виходить дуже смачний, дуже соковитий тост. Перший тост – це саме дорожній варіант. Що найголовніше для нас в подорожі? Це те, щоб бутерброд був смачним, навіть холодним. І, звісно ж, щоб його було зручно перевозити. Ви пакуєте його в пергамент, потім
замотуєте стрейч плівкою, і цього достатньо для того, щоб у вас він не розпадався, не тік. За рахунок сметани, курки, салату, огірка, всіх цих інгредієнтів він виходить холодним, не менш смачніший, ніж гарячий. Але, звісно, гарячий він завжди смачніший, тому я саме таким його і скуштую. Найголовніший смак тут робить саме яблуко, поєднане з гірчицею і зі сметаною. Це може здатися трішки дивним, але повірте мені, воно дуже акцентує увагу на собі і прекрасно доповнює інші інгредієнти. Звісно, в дорозі він хрустіти так не буде, але буде все одно смачним. Тож пропоную перейти до наступного варіанту тоста. Другий тост буде, так би мовити, цибулево-томатний. Я нарізаю на тонкі півкільця цибулю. На розігріту пательню додаю олії та небагато вершкового масла. Вкидаю туди цибулю і її смажу. Тепер я беру 5 черіків, які розрізаю навпіл та додаю до цибулі, коли вона вже стає прозора. Також додаю сіль, базилік, цукор та суміш мелених перців. Мірін, соус, рисовий оцет і все це гарно перемішую. Обсмажую все на маленькому вогні. Коли помідори будуть вже м'які, їх обережно потрібно розчавити. Ще трішки тримаю на вогні і вже все готово. Можна знімати з вогню. Хліб для цього я обрала ось такий смачний з насінням, з морквою. Він дуже пасуватиме, буде доволі вишуканим. Прогріваю його на грилі. Звісно, це можна робити на пательні. Із м'яса в мене буде свинячий шашлик. Але найліпше для цього буде смакувати стейк. Нарізаю його на товстенькі шматочки, також нарізаю солоний огірок. Сам підсмажений хліб я змащую крем-сиром. Викладаю шар м'яса готового смаженого. Також нарізані мариновані огірки і верхнім шаром викладаю смажену цибульку з томатами. Це дуже смачний та вишуканий виходить бутерброд. Цей варіант бутерброду у нас для особливого випадку або ж для особливої вечері. Що робить цей бутерброд особливим? 3 складові. Перше – це незвичайний хліб. Друге – це м'ясо. М'ясо потрібно використовувати обов'язково червоне і дуже цікаво приготовлене. В ідеалі сюди підійде стейк. В мене сьогодні не менша диковинка, така як шашлик. І третій найважливіший інгредієнт – це, скажімо, соус-топінг. Саме я маю на увазі цю цибульку з чері. Навіть ті, хто не полюбляє цибулю, повірте, це дуже смачно. Основний акцент всього тосту. Тому я зараз скуштую і скажу вам, як на смак. Смак кисло-солодко, базиліково-черіковий, дуже насичений, дуже нестандартний, незвичайний. Прекрасно гармонує з консервованим огірком. Крем-сир додає легку м'якість. А якщо під цей тост додати ще червоного вина, то можна поставити ще свічки і ось вам романтична вечеря. А ми переходимо до наступного. Третій бутерброд буде гарячим. Для цього мені знадобиться шинка, яку я маю нарізати кубиками.
Також помідор. Розрізаю навпіл, нарізаю дольками і нарізаю кубиками. Нарізані помідори змішую разом з шинкою. Сюди ж я буду додавати зелень. Із зелені в мене зелена цибуля, петрушка та свіжий кріп. Нарізаю і додаю в загальну ємність. Твердий сир натираю на мілку тертку. За бажанням можете натерти на велику. Сир обрала Маасдамер. Також додаю в загальну миску. 1 зубчик чеснику потрібно розчавити і додаю майонезу. Все це гарно перемішую до однорідної консистенції. Після цього викладаю на тостовий хліб і викладаю на гриль. Потрібно, щоб він готувався хвилин 10, щоб розплавився сир. Цей тост найкраще готувати в духовці. В духовці ви його готуєте при температурі 180 градусів приблизно 12 хвилин. Він дуже смачний і дуже гарно підходить в ті моменти, коли не хочеться щось готувати і хочеться щось перекусити дуже смачне. Отже, третій тост – це варіант святково-буденної страви. За рахунок того, що він швидко готується, це зручно готувати на кожен день. І вже протестовано, якщо на святковий стіл класти, то це дуже подобається гостям. Це швидко, порційно, дуже смачно. І зникає він в першу чергу, бо всі хочуть його теплим з'їсти, гарячим. Ну, це прекрасний, дуже смачний тост. Тепер я скуштую. Я вже знаю, який він буде, але все одно. Дуже смачно, дуже яскраво. Зелень все ж таки додавайте всю. І цибульку, петрушку, і кріп. Прекрасно. Часнику багато не давайте. Він злегка відтіняє і цього достатньо. Чудовий тост на будь-які випадки життя. Переходжу до останнього. Останній тост буде американський. Викладаю на гриль бекон. Потрібно його обсмажити гарно з двох сторін. Також додам яйця для того, щоб були більш ситні тости. До яєць додаю трішки солі та суміш мелених перців. Перевертаю бекон і перевертаю яйця, щоб обсмажити з двох сторін. Смажені яйця викладаю на тост. Зверху викладаю бекон. По листочку тостового сиру та закриваю другим шматочком хліба. Кладу на гриль і закриваю. І готую до рум'яної скоринки. Ось такий виходить дуже простий, смачний і швидкий тост. Отже, і останній – це щось на кшталт американського тоста з сиром і беконом. Щось складніше приготую в якомусь іншому відео. А сьогодні ось такий традиційний американський простий тост. Смачно, просто, нічого зайвого, прекрасно. Мені дуже то вподобає. Головне, що це швидко і смачно. Пробуйте, готуйте такі тости, обирайте улюблений. Ми ще якось повернемось до цієї теми, будемо готувати щось інше, більш грандіозне або менш грандіозне. Варіантів ще багато. А вам я дуже вдячна за перегляд.
Обов'язково готуйте, смакуйте та насолоджуйтесь.